Святкування, фінансова допомога та проекти. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні в випуску. Мої колеги розкажуть про таке. Питання благоустрою на 60 мільйонів. На що витрачають кошти? Перемовини та зброя. На протистояння перетворився візит електриків. Привласнив ліс. Рішення суду не виконується. Доступні ліки. Чи варто використати можливість програми? Цькування та залякування. Булінг – нова реальність, від якої треба вберегти вразливих. Страшна статистика. Будьте обережними на дорогах. Святкують. Тячів та Ужгород відзначають дні народження. Також сьогодні про те, скільки учасників АТО отримали на діли, чи запрацює в Ужгороді аеропорт, кого визнали лідером за ремонтом доріг, чим незадоволені адвокати та що чекає на українців за пропозиціями Кабміну наступного року. Ну і схоже, що Україна все-таки отримає фінансову допомогу від Євросоюзу, про це вже розповіли в уряді. Україна та Європейський Союз започаткують нову четверту за рахунком програму макрофінансової допомоги Україні обсягом 1 мільярд євро. Про це сказав прем'єр України Володимир Гройсман під час зустрічі з віце-президентом Європейської комісії Валдісом Домбровскісом. Програма макрофінансової допомоги – це складова політики співробітництва з ЄС, заявили в українському уряді. У меморандумі про взаєморозуміння щодо макрофінансової допомоги йдеться про перелік заходів з реалізації структурних реформ в управлінні державними фінансами. Йдеться і про належне урядування та боротьбу з корупцією, секторальні реформи, соціальну політику та менеджмент державних компаній. Транші будуть розподілені рівномірно по 500 мільйонів євро. При цьому очікується, що перший транш надійде в Україну вже восени цього року, другий – навесні 2019-го. Україна виграла апеляцію щодо боргу Януковича. Апеляційний суд Англії задовільнив апеляційну скаргу України на вердикт Високого суду Лондона у справі про борг Києва перед Москвою в розмірі 3 мільярдів доларів. Суддя вирішив, що суд першої інстанції помилково не став розглядати аргументи української сторони. Ще в грудні 2013-го президент Росії Путін і тодішній президент України Віктор Янукович домовилися про виділення кредиту у сумі 15 мільярдів доларів через розміщення українських цінних паперів. Облігації на 3 мільярди доларів були розміщені на ірландській фондовій біржі 20 грудня 2013 року і викуплені Росією. Кабінет міністрів України схвалив і направив проект державного бюджету на 2019 рік до Верховної Ради. Проект держбюджету на наступний рік передбачає збільшення видатків на безпеку та оборону на 31,5 мільярд гривень. Проект розроблений на прогнозі зростання економіки в майбутньому році на 3%. Щодо інфляції, то її прогнозують на рівні майже 7,5%. Усього зведений бюджет на 2019 рік має становити на 130 мільярдів більше, ніж року цього. У 2019-му планують виділити 2,3 мільярда гривень на модернізацію українських шахт. До фонду енергоефективності потрапить більше як 1,5 мільярда гривень, ще 400 мільйонів буде виділено державою на теплі кредити. Одним з головних пріоритетів, за словами Гройсмана, залишається децентралізація. Тому планують збільшення місцевих бюджетів на майже 41,5 мільярдів гривень. На освіту планують виділити 242 мільярди гривень, з яких на модернізацію початкової школи піде 1 мільярд. На систему охорони здоров'я буде виділено 92 мільярди, що на 9,5 більше, ніж поточного року. І мінімальна зарплата з 1 січня 2019 року має зрости до 4175 гривень на місяць. На дороги планують виділити 56 мільярдів гривень. Це майже на 85 більше, ніж минулого року. Державне агентство автомобільних доріг України назвало лідерів та аутсайдерів серед областей з ремонту доріг. Так, першість у виконанні графіку дорожніх робіт тримає Закарпатська область. За інформацією, яку на засіданні уряду озвучив голова Укравтодору Славомір Новак, за всю історію України обсяг виконання робіт в окремих областях на другому тижні вересня сягнув 97%. Йшлося про показник на Закарпатті, результат у Закарпатській області найвищий. Кіровоградська область далі 92%, Запорізька, Волинська, Сумська, Донецька та Тернопільська 85%. Найбільш слабкі показники в Миколаївській області та Житомирській по 24 і так само в Київській, повідомив Славомір Новак. Низький рівень виконання робіт пояснюють в основному блокуванням тендерів окремими компаніями і низьким темпом затвердження проектної документації. Аеропорт Ужгород таки запрацює, вже відомо, як він виглядатиме. Цього року за дорученням президента обов'язково повинні ввести в експлуатацію литовище в обласному центрі. За дорученням керівництва держави для того, щоб аеропорт Ужгород запрацював, це необхідно є на рівні держави між Міністерством закордонних справ, Міністерством закордонних справ Словаччини отримати відповідну угоду,
пройти відповідну сертифікацію. Сертифікацію не проходить аеропорт, а проходить підприємство державне «Украрух». В тому випадку, якщо вони проходять цю сертифікацію, автоматично Ужгород буде мати право обслуговувати повітряні судна, які залітають на територію Словаччини. І «Украрух» має право обслуговувати ці судна. Щоб наш аеропорт міг бути таким потужнім, то нам необхідно розвинути трохи більше інфраструктури. Ми знаємо, що фінансування з обласного бюджету не потягне такі великомасштабні суми, а це необхідність є у світосигнальній системі, яка вартує на сьогоднішній день 50-60 мільйонів гривень. Є інші модифікації, є інші класи для того, щоб аеропорт був того класу, щоб приймати боїнги, аеробуси. Після того, як пройде аудит, ми зобов'язані відповідно привести у відповідність свої сертифікати, поновити їх по аеропорту, а це біля 25 сертифікатів. Функції аеропорта будуть залишені як міжнародного. Прийнято відповідне звернення до Кабінету міністрів профінансувати обласний аеропорт комунальний Ужгород з державної програми, яка у нас функціонує на сьогоднішній день, і аеропорт Ужгород там не передбачено фінансування. Тобто ми звертаємося для того, щоб вони нам трохи допомогли. Якщо на сьогоднішній день міністерство поставило питання відсутності коштів, то розглядається питання передачі у державну власність. Обласна адміністрація, обласна рада зауважень не мають, тому що якщо в державну власність, то у нас в Україні це Бориспіль, Львів в державній власності, фінансуються вони з державного бюджету. І надіємося таким методом зберегти аеропорт як цілісний майновий комплекс. Нещодавно відбулася міжвідомча нарада щодо відновлення повноцінного функціонування міжнародний аеропорт Ужгород. Під час обговорення вирішили і його долю. Ми знаємо, що була підписана угода нещодавно між «Украрухом» і ЯЗою, Європейським агентством з безпеки польотів. Відповідну угоду вже запустили в рух. Київ передав всі матеріали і документи в ЯЗу на опрацювання. 20 вересня приїжджає комісія з Державіослужби. Очолювати комісію буде голова Державіослужби, перевірить попередній стан, що в них тут знаходиться, в якому стані. Встановлюється «Украрухом» обладнання, нове обладнання, яке буде обслуговувати повітряні судна. А самий приїзд комісії попередньо жовтень-листопад цього року. І після проведення всіх процедур перевірки документів, перевірки обладнання, всього іншого, ми надіємося, що до кінця року, так як і обіцяло міністерство, як було задекларовано міністерством, міністром інфраструктури, що до кінця року аеропорт повинен отримати всі дозвільні документи. Село Вільхівка на Іршавщині – один з населених пунктів, який постійно підтоплює навесні та восени – дамба річки Боржава. Проте цього року вода досягла рекордної позначки. Найбільше постраждали жителі двох вулиць, на будинках і досі видно, до якого рівня їх підтопило. У грудні 2017-го дамба річки Боржава не витримала. Велика вода затопила всю долину разом з будинками та тепличними господарствами. Повінь стала рекордною за своїми рівнями. Вже осінь, незабаром почнеться сезон дощів. Люди налякані, що ситуація може повторитися, адже річка Боржава регулярно підтоплює населені пункти Іршавщини та Виноградівщини. Для довідки, у грудні 2017-го це була вже п'ята повінь, і коли дамба не витримала велику воду. Проте обіцяних коштів для її укріплення та компенсації постраждалим наразі область не отримала. Закарпаття за підсумками двох кварталів мало отримати 101,4 мільйони гривень компенсації. Це сума встановлена, підтверджена необхідними розрахунками і в тому числі Держказначейством підтверджена, що от Закарпаттю належить отримати такі ці гроші. Але їх досі немає жодної копійки. Ці гроші необхідно вже освоювати, інакше, якщо вони прийдуть у листопаді, то смислу з них немає ніякої. Тому голова адміністрації Геннадій Москаль прийняв рішення, щоб пришвидшити виділення цих коштів, які Закарпаття має отримати по закону. Він звернувся в окружний адміністративний суд Закарпатської області із адміністративним позовом проти Державної казначейської служби України з проханням визнати протиправною її бездіяльність. Ярослав Галас каже, це крок віччю, тож сподіваються на позитивний результат.
І ще про благоустрій, цього разу за зверненням мукачівців, які протягом тривалого часу просять чиновників звернути увагу на те, що їх турбує. Люди кажуть, незадоволені благоустроєм міста. Якщо минулого року хоч щось робили, то цього року робіт не бачать. Найбільше турбує містян незадовільний стан доріг, сміття, заведбані дитячі майданчики, відпочинкові зони та недороблені об'єкти. Хоча на благоустрій міста виділяють з міського бюджету десятки мільйонів, цього разу це 60 мільйонів гривень коштів платників податків. Люди не розуміють, куди йдуть ці гроші. Наші журналісти проїхалися мікрорайонами Мукачево, аби переконатися, чи все так, як скажеться житель міста, що з цього вийшло та хто повинен контролювати і відповідати за використані кошти. Ірина Ковальчук продовжить. Величезні ями, а подекуди навіть вибоїни, які, аби об'їхати, треба виїжджати на зустрічну смугу, а у час пік, як наслідок, затори. Це площа перед залізничним вокзалом туристичного міста Мукачево. І перше, що бачать гості міста – діряву дорогу. Я думаю, що площа хоча б поміняти це покриття потрібно. Буде запущено потяг Мукачево-Будапешт і гості, які будуть попадати до нас з-за кордону, з Європи, будуть приємно здивовані, що в якому місті ми живемо, тому що це лице нашого міста. Крім того, що такий стан дороги перед залізничним вокзалом формує негативний імідж про місто, обурюються місцеві жителі, яким доводиться долати такі гори дороги щодня. Тему і дороги. Нема доріг. Який благоустрій, одні ями, безпорядок, більш нічого не робиться. Більш нічого не робиться. З людей знімають налоги. Які гроші платить людина? Де його налоги ти до дороги? Де? Де? Хай відповість наша місна влада. І плюс цю децентралізацію, що вони роблять. Справді, агітуючи жителів прилеглих до Мукачева сіл, людям обіцяють покращити інфраструктуру, благоустрій, відремонтувати дороги. А тим часом у місті далеко ще не все у хоча б задовільному стані. Зарості рослин, як у джунглях, сміття, болото, що не просихає навіть у спеку, сморід, який, на щастя, камера не передає. Так виглядає дамба річки Латориця на околиці вулиці Набережної. Проблема, розумієте, в тому, що роками не чиститься берег річки, дамба захаращена, значить, русло річки захаращено чагарниками, мусором, постійні викиди каналізаційних сток у річку, коли падуть дощі, йдуть ливневі стоки, які несуть теж за собою мусор, який тут постійно стоїть, борщовик росте. Алергічні всі рослини, значить, амброзія. Ну, ви подивіться на округ, що тут робиться, розумієте, антисанітарія. Поряд з дамбою – каналізаційно-насосна станція номер 7. Весною цього року активіст звернувся до водоканалу, аби ліквідувати викиди у річку. КНС-7 і КНС-2, які основні йдуть у нас на КОС, працюють в звичному режимі, аварійних скидів в річку не відбувається. За цим чітко контролює екологічна інспекція. Є випуск КНС в річку, але це коли йдуть аварійні скиди, про які ми повідомляємо екологічну інспекцію. І рядом є труба, яка виходить від лівневої каналізації, яка прокладена по мікрорайону Росвигово. То, що в лівневій каналізації листя, бруд, це все мул з дороги змивається, викидається на узбережжя річки, де воно потім там не стікає нормально, бо там захаращено. І відбувається процес гниття. Зараз ми бачимо жару, то все, процеси йдуть дуже активно. Це є проблема не наша, слава Богу, ми не аварійно нічого не скидали. 2-4 місяці тому ми виїжджали туди всі комісійно, приймалося рішення про прочищення силами РБУ, Мукачева, нами, нашу допомогу. Ну, на жаль, там поки що нічого не зроблено. Пан Михайло каже, регулярно ходив на прийом до очільника управління міського господарства, але після чергової невиконаної обіцянки у травні цього року написав заяву і звернувся офіційно, аби відреагували на проблему. Спецтехніка у управлінні міського господарства вже є, наскільки я знаю, тому що постійно дивлюся репортажі, там, звіти управління, слухаю, що вони готові там то робити. Але на даний момент я бачу, що ці 500 метрів річки, берег, дамба, нічого не чиститься, розумієте? Погода ціле літо дозволяла це робити. Чому воно не зачищено? Скільки ще треба чекати? Борщовик росте. Ну, тобто, ну, взагалі тут, ну, чому не привести в порядок, як біля мосту в центрі? Чи варто сподіватися, що цього року таке питання розчистки захаращеної дамби таки вирішать, адресуємо начальнику управління міського господарства.
Уже проводимо ці роботи по відповіді. Нехай подивляться, що вже з того боку там не можна добратися до тої дамби. З того боку вже почали розчистити, з моста видно добре. Бачите, що там робить велика техніка, трактор, мульчер такий. Там сміття вивозяться стихійні, машини в цілі повні. То видно з моста і до замку. Будемо йти туди до них. Ми вже то почали, вже робимо. Наче стоїть, щоб набережні і зліва, і справа по річці, по течії були такі, як вище мост. Чисті, зачищені, покошені, вони такі будуть. А це будівля колишньої жіночої консультації на розі вулиць Ужгородської та Філатова, подвір'я якої перетворилися на сміттєзвалище. Повинні займатися благоустроєм цього об'єкту, тому що так чи інакше він буде або перевлаштований у якийсь об'єкт інший, або буде десь на законних підставах реалізований комусь фізичній чи юридичній особі. Вражає друге, що напротив славнозвісна наша муніципальна міліція, яка до базару щодня приходить і розганяє бабок, но мусор перед своїм носом вона не бачить. Потерпають від сміття і жителі мікрорайону Росвигово. Біля магазину «Говерла» бомжі собі влаштували нічліг. Але це далеко не єдина проблема. Возле дому ні скамеечки, ні нічого, не роблять нічого вже вперше. А дорога-то ви самі бачите, яка. Ми не їздимо, ми ходимо. Кожний камінчик нам під ногами. Тяжко, коротше, ходити. Минулого року активно взялися за ремонти міжквартальних проїздів. Проте не всі об'єкти завершили. Якось, до прикладу, на вулиці Гойде 2-4-6. Ну, не кончили, ото ж приїдуть, пороблять, та й поїдуть. А де вони, хто знає? Була рівненька дорога десь місяць тому назад, а далі почали копати. Все заклякло на одному місці. Роботи на тому ж місці. Та були 3 чоловіка сьогодні з трактором і встановили 15 бордюр. Це за 2 роки використання бюджетних коштів. А це парк імені Кузьменка вздовж вулиці Парканія. Фонтан з прекрасним дизайном і так далі. Сьогодні ми прийшли подивитися цей фонтан. Це просто плеще вода, де у труби, які постачають цю воду, забиті якісь з простих пластмасових пляжок, забиті ці трубки, і вода просто витікає і піднімається під давленням. Це ганьба. Ми подивимося на сам парк, ніяких бордюр, ніяких покошень, мусора. Я думаю, ці скамейки, які сьогодні у парку, не реконструювалися вже років 15-20. І це ми показуємо свій рівень культури. А це центральна частина міста, яка потребує оновлення. Проте єдиний об'єкт, який тут ремонтують, це ратуша. Треба краще дороги. Не довели до порядку. Ось так виглядає один із дитячих майданчиків у мікрорайоні Черемшина. Зламані та небезпечні гойдалки, гірки, усюди сміття та скляні побиті пляшки. Поруч росте борщовик. І тут гуляють та граються діти. Этот комульхоз, вот они должны отремонтировать и все. Тут не красят, лет 10, как построили, больше никто не появлялся. Знаете, и тут небагато грошей треба. Тут, подивіться, уже розірвані гойдалки, і ржаве все. Ну, не таке, як треба. Треба просто хотіти. І таких об'єктів, які потребують ремонту та оновлення, у місті чимало. Погано виконується поточний ремонт, нема прибирання нормального. Є обіцянка виборцям, і для тої обіцянки, що закладають у бюджет, проєктують, а потім не виконують. Знімають із ремонту, не виконують. Так було з вулицею Сорочою, яка декілька років подряд знімалася з ремонту. Також з вулицею Першотравневою, із набережною, і багато іншого. Бюджет Мукачева – один з найбільш наповнених на Закарпатті. Тобто кошти у міста є, проте розпоряджаються ними місцеві чиновники. Кожен із нас платить бюджет певні кошти – податки чи то якісь збори. І за ці кошти повинні виконуватися ті роботи, які передбачені бюджетними програмами. Використання бюджетних коштів – це кошти наших містян. І це повинні не забувати в першу чергу наші чиновники, які поставлені для ефективного використання цих бюджетних коштів. На жаль, не тільки вони не контролюють цей хід, не контролюють наші депутати,
А депутати, треба зрозуміти, що депутати – це є більшість партії ЄС, яка сьогодні тупо голосує так, як треба провладним чиновникам. Щороку на благоустрій міста з місцевого бюджету виділяють немалі кошти. 2018 рік, то я можу сказати, що бюджет розвитку склав понад 250 мільйонів. 250 мільйонів – це немала цифра, це на загальний бюджет розвитку, а на благоустрій це не менше, як 150 мільйонів. Виникає питання, чому мукачівці не задоволені благоустрієм рідного міста? Знімається, просто знімається із фінансування і переноситься на слідуючий рік. Тратиться на таке, як ЦНАП, витрачаються на парк, ну, на другі якісь моменти типу, витрачаються, типу, а це, на фінансування водоканалу додається, а з таких поточних ремонтів знімається фінансування. На жаль, влада сьогодні займається тим, що бачить об'єкти ті, які, в принципі, на яких можна конкретними схемами заробити гроші. Заробити гроші для себе, для своїх фірм, які роблять ту чи іншу роботу. Варто нагадати, що кожен житель може контролювати використання бюджетних коштів та брати активну участь у громадському житті міста. Проте більшість мукачівців обирають позицію «моя хата з краю», «я не можу вплинути ні на що» і обурюються одне одному на кухні. А тим часом дороги руйнуються ще більше, благоустрій не покращується, а місто з такими фінансовими можливостями не розвивається. Ну а ми й надалі чекаємо ваших звернень на електронну адресу М-студіо та за номером 067-311-72-77 і далі до інших подій. Газ для населення таки здорожчає. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик підтвердив інформацію про те, що найближчим часом Кабінет міністрів підвищить ціну на газ для населення. Ще й однією з умов Міжнародного валютного фонду для надання країні чергового кредиту. При цьому він не уточнив остаточну ціну на газ для населення. Справжній бойовик та 15-годинні перемовини перетворилось протистояння жителя Сокирниці Хуського району та працівників електромереж. Що примусило чоловіка до такого кроку та до яких хитрощів вдаються громадяни, аби не платити за тарифами, далі мої колеги. Історія мало не переказ з американського бойовика. У Сокирниці чоловік, побачивши працівників обленерго, які прийшли до нього, аби відключити постачання за несплату, витягнув рушницю та з другого поверху свого ж будинку почав стріляти по працівникам установи. Одного з електриків під прицілом примусив під'єднати лінію електромережі. На це все прибули поліцейські. Надійшло повідомлення на лінію 102 близько 13-ї години про те, що місцевий житель Хуського району відкрив вогонь по працівниках ПАТ «Закарпатобленерго». Мешканець села Сокирниця дещо емоційно відреагував на працівників ПАТ «Закарпатобленерго», які прийшли йому відключати електрику за неоплату. Він відкрив вогонь. Для повного сюжету не вистачало хіба заручників. Майже 15 годин поліцейські вели перемовини з агресивним хустянином. І тільки близько 4-ї ранку наступного дня зловмисника із рушницею вдалося затримати. У будинку перебував один. 15 годин переговорів, чоловік втратив пильність, поліцейські його затримали. За цією картиною спостерігала сусідка чоловіка. Коли я прийшла, то я вже побачила сусіда у вікнові. І багато поліції і електрики. Біля мого дому електрики були, і тут електрики були. На що сусід відповідав те, що його спровокували електрики, і він вистріл, постріл зробив у повітря. Я цього не бачила, як на одну людину, простого абонента, споживача електросіті, вибачте, то дуже забагато було поліції. То таке було, якби наркобарон, якби якийсь такий преступник, якби того було, я не знаю. Так як сусід, він нам ніколи загрози ніякої не приносив. У сусідах можна спитати кожного. Ніколи ніякої загрози не приносив. Про свого сусіда пані Мирослава говорить позитивно. Каже, в житті не бачила його в такому стані. Що ж спричинило таку агресію власника, вже встановлює слідство. На щастя, під час інциденту ніхто не постраждав. Тим часом працівники обленерго інформують агресивний споживач електрики, злісний неплатник.
Споживач з грудня 2014 року не допускав працівників товариства до лічильника для зняття показників, а також не оплачував рахунки за спожиту електроенергію. У лютому 2018 року працівники ПрАТ «Закарпаттяобленерго» склали акт про недопуск до лічильника, в якому попередили споживача про відповідальність згідно з чинним законодавством України. Після цього споживач допустив працівників товариства до огляду приладу обліку, на якому ту мить було зафіксовано споживання на рівні майже 10 тисяч кВт за годину, що в грошовому еквіваленті становило 8,5 тисяч гривень. Після складання акту працівники ПрАТ «Закарпаттяобленерго» надали споживачеві рахунок на оплату, а 8 серпня 2018-го за відсутності платежу надіслали офіційне попередження про відключення. Що було далі, ми вже розповіли. Як запевняють представники, енергонагляду на територію будинку не заходили. Викликали споживача на двір. Донька ж підозрюваного, розповідає, вже не перший рік конфліктують з працівниками установи. Адже лічильник поламаний, в будинку ніхто не проживав. Тільки останні 4 місяці батько. А рахунки приходили, каже жінка. Вони зняли щитчик 2 місяця цього року. Нині вже який місяць. І не можна знайти ніякої згоди. Приїхали сюди відрізати світло. Батько, сусіди подзвонили, мені сказали, що тут електрики хочуть відрізати світло. Я прийшла, спитала, в чому справа. Мені електрик сказав, що проблем немає. Я йому об'яснила, що тут ніхто не проживав. Він мені каже, проблем немає. Прийдіть, напишіть заяву, принесіть якісь докази, і то все рішиться. Згодом, за словами жінки, відбулася експертиза лічильника. І знову ж таки, з її слів, електрики сказали, що її присутність там не обов'язкова. Я була сьогодні в нього, звідала, що чого так істе поступили. Я від вас відповіді чекала якоїсь. Ну, він мені сказав, що ми не були коли щотчик провіряли. Він мені сказав, ви не були, вам заборгованість лишили. Тепер тільки через суд. Наразі ж по справі відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство зі зброєю. Відомо, що рушниця, з допомогою якої чоловік шантажував електриків, не зареєстрована. Наразі чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Трохи відходимо від конкретної історії. В обленерго розповідають, до чого тільки не вдаються жителі, аби не платити за рахунками. Розбивають лічильники, зривають пломби, навіть встановлюють магніти. Чи то інші пристрої, які зупиняють роботу приладів обліку, що й напрочуд шкідливим для здоров'я. І все заради економії. Ми шукаємо магніти. Якщо вони сховані, десь знаходяться поза приладом обліку, його не видно. Це маленький, скажімо так. Да, цей маленький, бачите, вони його бачать. Бачите, зашкалює приклад. Самі такі шкідливі частоти, це десь приблизно від 250 до, скажімо так, ну і далі, і вище. Вони всі шкідливі, особливо, якщо потужність сигналу дуже, дуже велика. А, скажімо так, оці пристрої, які використовують для зупинки лічильників, вони мають потужність і 20, і 30, і 50, то дуже велика потужність. Не зважають жителі і на величезні штрафи за такі дії. Тільки протягом тижня працівники установи зафіксували 24 випадки. Щоденно наші працівники виявляють такі випадки, складають акти про порушення і нараховують штрафи. Ну, наприклад, за 8 місяців цього року було складено вже близько 1200 актів про порушення і нараховано штрафів на суму 5 мільйонів гривень. Громадянам варто пам'ятати, що за такі методи передбачена і відповідальність у розмірі величезних штрафів. А відповідальність за здоров'я несете особисто мінімум перед собою. На Закарпатті учасники АТО отримали близько 722 гектарів землі. Про це повідомили в Головному управлінні Держгеокадастру в Закарпатській області. Держгеокадастр та органи місцевого самоврядування регіону надали військовим 4738 дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення землі. На сьогодні в Закарпатській області учасники АТО вже отримали в наявність 2073 земельні ділянки. Найбільшу кількість земель для учасників відвели в Ужгородському районі 852 ділянки та в Рахівському 308 ділянок.
користується землею, податки не платить. На Воловеччині вже багато років діє один із туристично-оздоровчих комплексів. От тільки на землі площею 335 квадратних метрів власник примудрився збудувати комплекс, площа якого майже в два рази більша. Неподалік від комплексу ще й збудував майданчик, не маючи взагалі ніякого права на ці землі. Суд зобов'язав власника комплексу привести цю територію в попередній стан, однак рішення суду він чомусь не виконує. Представники органів місцевого самоврядування вирішили звернутись до журналістів. Сподіваються, принаймні розголос у засобах масової інформації примусить причетних звернутися до справи та врешті звернути увагу і на рішення судів. Ще у 2007 році ці Ніколай Хомельянович, нинішній депутат Воловецької райради від Єдиного центру, отримав від районної адміністрації земельну ділянку площею 335 квадратних метрів за межами села Гукливе. Згодом збудував на цій території туристичний комплекс. От тільки виділеної землі, як виявилось, йому було замало. Якщо співставити із готельним комплексом, готельний комплекс 10.08.2009 року набув право власності, на нього набув право власності цінник Олег Омельянович, так само і на землю набув право власності цінник Олег Омельянович, але земельна ділянка значно менша за площу готельного комплексу. Рядом також іще земельна ділянка, яка має 2000, біля 2000 квадратних метрів. На цю земельну ділянку взагалі немає ніяких документів. Землю під майданчик, де нині проводять час гості комплексу, як виявилось, чоловік взагалі захопив незаконно. 5 років тому суд зобов'язав цінника Олега Омельяновича привести цю територію в попередній стан. Однак рішення суду він чомусь не виконує. На нього подала прокуратура в суд. І виграла суд, щоб він забрав там цю площадку, цієї будівлі, і поставив і привів у природний стан. Жодних податків сільська рада не отримує від оренди землі. Тим часом ні прокуратура, ні податкова питання вирішити не можуть. Податковця звертав податкова, каже, ми його не можемо заставити, щоб він цю земельну ділянку вніс, щоб з неї податок ішов. Не платиться за землю, не за одну, не за другу землю, не орендиться, не платить. Як видно з усього, що готельний комплекс виходить за межі цієї земельної ділянки. У нас ніяких даних немає, так як це за межами, і цими землями розпоряджалися спочатку держадміністрація, а зараз Держгеокадастр області. На території Української сільської ради земля, яка знаходиться у межах і за межами, яка є власності, податок йде на землю. Так само оренда. Ну, видно, там не тільки податок маєте, а якщо готельний комплекс, там не одна будівля, а там багато будівель, так значить там повинна оренда жити. Ну, треба встановити місце, а там допуску немає. І в продовження історії, пов'язаної з комплексом пана Ціника. Влітку ми розповідали, що діти Мукачева не оздоровлюються, а відпочивають на Воловеччині. На сайті Прозоро, за допомогою якого можна проконтролювати закупівлі, які здійснюють в тому числі і органи місцевого самоврядування, знаходимо інформацію про послуги будинків відпочинку для учнів навчальних закладів міста Мукачево з 15.06 по 28.06.2018 року. Угоду на майже 200 тисяч гривень укладає управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Переможець – ФОП-цінник Єва Олексіївна. Цікавимось, кому належить готельний комплекс. Відповідь очевидна – родині колишнього начальника управління міського господарства Мукачева, партійцю єдиного центра Олега Цінника. Власне, про те, що в родинному комплексі проводять не оздоровлення, а як це назвали – відпочинок дітей, підтвердила і пані Наталія, дружина Олега Цінника. Чия це приватна власність? Це я ваша приватна. Це ваша приватна власність. Так. Про відпочинок дітей, як ви організовуєте його? Організовуємо його через інтернет. У нас відпочивають діти з Києва. Всі податки сплачуються до бюджету Ужгорода за місцем реєстрації підприємства. Від готельного комплексу Наташки податки не надходять. В сільську раду ніякі. Ні за землю, ні єдиний податок, ні готельний збір. Може, вони поступають у район,
Того не знаємо, то знає податково. Нагадаємо, у цьому комплексі проживали мукачівські діти, і підприємство від міської ради родині пана Цінника за це оплатило 200 тисяч гривень. Ну і можемо припустити, нічого особистого, тільки бізнес. 2 роки тому саме Олег Цінник, будучи керівником управління міського господарства, брав активну участь у закритті мукачівського кінотеатру «Перемога» та інших оборудках міської влади. Ну, а чого ми тобі тут? Ой, беріть, хто там є. Офіційний запит є в офіці. Офіційний запит? Ну, але ви б зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. Зараз муніципальна поліція, вони мають внутрішні накази, розпорядження про те, щоб на робочі... Я не керую муніципальним. Ну, добре. Вони кажуть, що вони самі по собі прийшли, ви просто прийшли. Тобто, ну, яка мета зараз? Ми не просто прийшли. Зараз же в Гукливому розповіли про історію кількарічної давнини. Представники сільської влади не розуміють, як можна відверто ігнорувати постанови всіх гілок влади. Підприємець, так би мовити, трохи вийшов за межі дозволеного. Рішення суду ігнорує, а справа тягнеться вже не перший рік. Чи варто говорити про корупційні дії, можна тільки припускати. З початку року понад 188,5 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки». Урядова програма реалізується вже майже 1,5 року. Наразі у програмі 261 препарат, 59 з яких для пацієнтів є повністю безоплатними. Щоб отримати ліки за програмою, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта і отримати правильно виписаний рецепт. Лікар виписує пацієнтові рецепт на лікарський засіб, вказуючи його міжнародну непатентовану назву. Потім пацієнт обмінює цей рецепт на ліки в аптеці з позначкою «Доступні ліки». Як це діє на Закарпатті, де і як шукати доступні ліки, дивіться далі. Ліки від сердечних недуг, діабету другої групи, астми безкоштовно або з частковою доплатою вже майже 2 роки отримують українці за рецептами, виписаними сімейними лікарями. Пільги передбачені згідно урядової програми «Доступні ліки». Закарпатці активно користуються можливістю зекономити на лікуванні. З початку поточного року програмою скористалося 188 505 громадян, а це понад 440 тисяч рецептів. Програма «Доступні ліки» – це, по великому рахунку, намір держави працювати в європейському напрямку, тобто регулювати ціни на медикаменти, які найбільш потрібні. Держава регулює ціни на ці медикаменти, відповідно, нема якоїсь складової такої ринкової, да, де може бути елемент там якихось економічних моментів. І привчає медичних працівників працювати відповідно до стандартів з рецептурною групою препаратів по рецептах. Ось, до прикладу, в Ужгороді є 10 тисяч пацієнтів хронічних хворих, які постійно користуються програмою. Сімейні лікарі кажуть, спочатку жителі не надто довіряли програмі, адже мали сумніви щодо неї. Та от на сьогоднішній день лікарі кажуть, не знають, чи вистачить на відшкодування коштів в аптеки, передбачених 2 мільйонів. Ми бачимо, що нам їх може не хватити до кінця року, але або з натяжкою, скажімо так. Ми будемо бачити, це вже 9-й місяць іде використання коштів. 244 тисячі 800 у нас щомісячний кошторис. І я бачу, що пацієнти вже готові і користуються цією програмою. Інших будемо переконувати далі. Для області на реалізацію програми «Доступні ліки» цього року передбачено 32 мільйони 400 тисяч гривень. Наразі отримано більше 21,5 мільйона, який розподілено по районах. Із виписаних 440 тисяч рецептів отоварено 377 тисяч 65 рецептів на суму 19 мільйонів 600 тисяч гривень. З переліком усіх доступних за програмою ліків можна ознайомитися на сайті ліки.gov.ua. З тих грошей, які надійшли, 91% грошей використано, тобто більше 19 мільйонів гривень. Це хороший показник, тобто це говорить про те, що по великому рахунку навчилися всі працювати в межах цієї урядової програми. Програма працює за наступною схемою. Пацієнт отримує спеціальний рецепт від сімейного лікаря, знаходить аптеку з наліпкою «Урядова програма «Доступні ліки» та здійснює безкоштовні чи зі знижкою закупи. Міністерство виділяє субвенцію на регіони, з якої кошти повертають до аптек. Фармацевти кажуть, якщо раніше була проблема відсутності ліків, то на сьогодні реалізацією програми задоволені. Ми щомісячно відпускаємо близько 8-9 тисяч рецептів. З початку року ми відпустили вже 70 тисяч рецептів.
70 тисяч рецептів. Кожен пацієнт може взяти в кутку споживача реєстр і побачити, з якою доплатою він може отримати лікарський препарат. Є плутанина трохи в тому, що лікарі виписують рецепти за міжнародною непатентованою назвою, але в картці хворого вказують, наприклад, імпортний препарат, який потребує доплати, а клієнт про це не повідомлений. Він приходить в аптеку і інколи виникає конфлікт. Варто додати, що сьогодні область підписала договори з 246 аптеками. І щодо хороших новин для користувачів програми, цього літа представники МОЗ поповнили список препаратів за пільгами. До оновленого переліку увійшов 261 препарат від 46 виробників. Було ж 239 позицій. Причому в переліку представлені 18 українських виробників і 28 іноземних. У новому реєстрі ціни на окремі препарати стали нижчими на 40% та більше. В середньому ціни на препарати знизилися на 6,5%. Отримати ж їх можна в кожному районному центрі області. На відповідному сайті ліки.gov.ua можна побачити перелік всіх аптек у вашому населеному пункті. Верховна Рада найближчим часом має розглянути законопроекти щодо безпеки на дорогах. Тим часом на українських дорогах за рік гине більше 3 тисяч осіб. Просто вдумайтеся в ці цифри. Чи вартує ігнорування правил, швидкість, безпечність та безвідповідальність життя вашого, рідних чи скалічених доль? Про кількість смертельних ДТП в нашій області, їх причини та превентивні заходи уникнення біди Яна Шершун більше. Лише за перші 2 тижні вересня на Закарпатті у ДТП загинуло не менше 5 осіб. 7 вересня в селі Глибоке зіткнулися ВАЗ, вантажівка та мерседес-спринтер. Пасажирка легковика загинула на місці, її чоловік, водій транспортного засобу, помер згодом у лікарні. Попередньо встановлено, що водій мерседес-спринтер не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою. Після цього мікроавтобус відкинуло на зустрічну смугу, де він зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2107. А вже цього тижня ще одна смертельна ДТП на Мукачівщині. Село Ракошино на Мукачівщині також має недобру славу серед водіїв. Чи не щотижня тут ДТП. От буквально кілька днів тому, 11 вересня, мотоцикліст в'їхав у вантажівку. Від отриманих тілесних ушкоджень водій двоколісного транспортного засобу загинув на місці. На відео, оприлюдненого у мережі, видно, з якою шаленою швидкістю рухається мотоцикліст. Він був без шолома і шансів вижити після такого удару не мав. Нині на тому місці ще є сліди крові, а неподалік фото молодого хлопця з чорною стрічкою. Таких трагічних нагадувань на узбіччях закарпатських автошляхів безліч. До прикладу, біля Іванівців на стовпі похоронний вінок. Ще в квітні тут збили 16-річну дівчину. Потерпіла померла по дорозі в лікарню. Це лише кілька ДТП з летальними наслідками, що трапились останнім часом. Однак за рік в автотрощах помирає близько 100 закарпатців. З початку року за 8 місяців в області сталося 54 аварії, в яких загинули люди. Крім цього, було 428 аварій, в яких люди травмувалися. Є й місця концентрації ДТП. Там зазвичай є попереджувальні знаки. Проте водії дуже часто їх ігнорують, а тому статистика лише погіршується. У липні цього року спеціальна комісія, до складу якої війшли також працівники відділу безпеки дорожнього руху нашого управління, здійснила обстеження місць концентрації ДТП та аварійно-небезпечних ділянок на трасі М-06, а саме Київ-Чоп. Таким чином, місць концентрації ДТП було виділено 3, саме йдеться про 702 кілометр, 724 та 735 кілометр. Щодо аварійно-небезпечних ділянок, то їх було виділено близько 20, йдеться саме про відрізок автошляху між селами Сюрте та Холму, поворот на село Глибоке, відрізок автошляху М-06 поблизу села Давидково. Щодо причин ДТП, то це в основному порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості та недотримання безпечної дистанції. Щодо смертей в автотрощах, то дуже часто летальних наслідків вдалося б уникнути, якби водій та пасажири використовували ремені безпеки. Рівень користування ременями безпеки в Україні найнижчий серед усіх країн Європи. Їх використовують тільки 15% водіїв. Наприклад, у Франції 99% водіїв постійно користуються пасками безпеки. У Чехії 97%, в Словенії 93%, Польщі 83%. Звичайно, ремінь безпеки в автомобілі – це є особиста безпека кожного водія. Відповідно, законодавством передбачено покарання за непристебнуті ремені. Штраф, на жаль, наразі складає 51 гривню, тобто він не є аж настільки великим і, можливо, десь стримує водіїв не пристібатися.
Невдовзі штраф можуть збільшити у 17 разів, тобто він становитиме 850 гривень. Проте, чи дисциплінує це водіїв? Можливо. Проте, якось дивно, що законодавець змушений матеріально карати автомобіліста, змушуючи дбати про його життя. Парадоксів на українських автошляхах чимало. Самі ж водії зазначають, що навіть дотримуючись правил дорожнього руху, вони не застраховані від порушників і не лише автомобілістів. Ви знаєте добре, що яка причина? Це просто недобросовісне відношення людей. Просто так, сів за руль і нічого не думає про тих, що буде. Все, і потім... Ви маєте на увазі водії самі? Да, водії. А пішоходи то взагалі, я навіть не говорю. Ходять куди хочуть, без всякого. Дорожні умови. Третє, дуже велика насиченість транспорту. Це всі причини, які приводять до дорожньо-транспортних пригод. Ну і ще при цьому треба дуже-дуже вспомнити такими ласковим словом пішоходів, велосипедистів і всіх учасників дорожнього руху. Коли всі думали за себе, за рядом ідущих, їдущих чи що, людей, тоді цього було б менше. За 15 років ведення офіційної публічної статистики в Україні в ДТП загинуло 74 тисячі осіб. ДТП є першою за поширеністю причиною смерті молоді у віці від 15 до 24 років, констатують у Міністерстві охорони здоров'я. За останні 6 років на дорогах країни загинуло 1400 дітей. Понад 43% загиблих у 2016 році – це пішоходи і велосипедисти. Від нещасного випадку на дорозі не застрахований ніхто, проте якби водії пішоходи, мотоциклісти та велосипедисти дотримувалися правил дорожнього руху, більшість смертей вдалося б уникнути. У Мукачеві відбулось засідання Ради адвокатів Закарпатської області. Зібрали себе обговорити нову реформу адвокатури, яку пропонують легалізувати шляхом ухвалення законопроекту. За оцінкою багатьох фахівців, зміст проекту не відповідає міжнародним стандартам та демократичним процедурам. Рада адвокатів Закарпатської області зібралася на позачерговому засіданні. Розпочали захід з видачі свідоцтв молодим юристам, які вдало склали іспит та отримали можливість займатися адвокатською діяльністю. Я, Бендилов Юрій Юрійович, урочисто присягаю у своїй адвокатській діяльності дотримуватися принципів верховенства права, законності, незалежності та конфіденційності, правил адвокатської етики. Чесно і сумлінно забезпечувати право на захист та надавати правову допомогу відповідно до Конституції України і законів України. Одразу після чого перейшли до обговорення екстреного питання, а саме наступу на свої права з боку держави. Адвокати кажуть, це чітко ілюструє анонсований напередодні законопроект, зміст якого, за словами юристів, не відповідає міжнародним стандартам та демократичним процедурам здійснення реформ і фактично звужує права адвокатів. Закарпатські адвокати обурені такими спробами взяти під контроль самоврядну адвокатську професію, самоврядну, самоорганізовану систему адвокатури, яка за вимогами європейських правових стандартів має бути незалежною, самостійною, самоврядною і ефективною. За словами юристів, ситуація дуже тривожна, адже в разі ухвалення законопроекту проти адвокатів посилять відповідальність та підірвуть можливості для захисту людей. Ви знаєте, що президент вніс законопроект, який є по суті таким, що знищує адвокатське самоврядування, я скажу буквально прямим текстом, ставить крест на незалежності професії адвоката, робить адвокатську професію і адвокатуру слабкою, залежною від держави. Це спроба, будемо говорити, брутальна спроба підмяти адвокатуру під адміністрацію президента. За словами юристів, новий законопроект передбачає відмову у адвокатському запиті. За зловживання правом на адвокатський запит встановлена відповідальність, хоча він є одним із основних інструментів роботи захисників права. Крім того, слідчі, прокурори та судді майже на власний розсуд зможуть встановлювати інших адвокатів, аніж тих, з якими у клієнта укладений договір про надання правової допомоги. Повністю зруйнувати адвокатське самоврядування, повністю навести порядок з адвокатами. Олексій Андрійович вже
зупинявся на тих негативних наслідках, які несе у собі цей закон для ролі адвоката, особливо для ролі адвоката. Нарушає і висновки Організації Об'єднаних Націй 1990 року, де вказано, що в роботу адвоката вмішуватися не можна. Не можна запугувати адвоката, не можна якби накладувати якісь санкції або прописувати ці санкції, що буде так, якщо ти зробиш так. Адвокатура, на відміну від суддів, прокурорів, це незалежна правозахисна самоврядна організація, яка такою є, була і буде і в подальшому. Ми переконані в тому, що цей законопроект не буде підтриманий парламентом. Адвокатське співтовариство серйозно стурбоване майбутнім захисників права. Тому закликають усіх колег приєднатися до розробки альтернативного проекту, який буде відповідати справжнім потребам діяльності адвокатів. Ну і наш наступний сюжет про те, про що у правовому полі поки що відповідальності нема. Приниження та цькування, помножене на соцмережі те, що стало реальністю і від чого треба берегти дітей. Як постраждалих, так і ініціаторів. Жорстокі діти та недитячі бійки – це все наслідки булінгу в школах. За останні роки кількість дітей, які страждають від цькувань, значно зросла. Вже й зареєстрували законопроект, який передбачає штрафи за булінг. Згідно нового закону, якщо він буде ухвалений, відповідальність нестиму не лише учасники конфлікту, а й батьки дітей, вчителі та навіть адміністрація школи. Які ж причини появи булінгу, які категорії дітей у небезпеці, а які навпаки можуть стати провокаторами, та найголовніше, як захистити тих, хто сам на це не здатен, Каріна Риган продовжить про недитячі пристрасті далі. Відео, які ви побачите у нашому сюжеті, можуть шокувати кожного. Проте про явище булінгу у школі повинен знати кожен. Булінг або ж цькування та знущання – явище, яке останніми роками стає все популярнішим між дітьми. Зокрема, за інформацією дитячого фонду ООН, із булінгом у колі однолітків в Україні стикаються майже 70% дітей. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який передбачає штрафи за булінг. Якщо раніше батьків ініціаторів і учасників цькувань штрафували лише на 51 гривню за неналежне виконання батьківських обов'язків, то тепер суму штрафів хочуть збільшити у рази. У Верховній Раді України готується законопроект про покарання за булінг, покарання батьків тих дітей, які цим займаються, які провокують цькування, покарання навіть вчителів, які байдужі до цього явища в шкільному середовищі, і також адміністрації навчальних закладів. Згідно нового закону, за моральне або фізичне насильство та агресію у будь-якій формі загрожуватиме штраф у сумі від 400 до 850 гривень. За вчинення таких дій із особливою жорстокістю з відносно неповнолітнього будуть стягувати штраф від 1700 до 3400 гривень. Будуть карати і вчителів та адміністрацію школи. За приховування цькування однолітків штрафуватимуть від 850 гривень до 1700. Оскільки часто вчителі ненароком можуть стати провокаторами булінгу, психолог дає поради щодо їх поведінки під час спілкування з учнями. Головні правила – рівність кожного та спілкування без принижень. Вчителі, як правило, це помічають. Якщо вони проводять урок і вони можуть помічати, що до такої дитини можуть бути такі якісь кепкування, такі зауваження принизливі, всі посміялися, вчитель не зреагував. Іноді навіть вчитель сам може спровокувати, може сказати, от через тебе, Іванку, да, ми всі запізнилися, там, нехай на парад якийсь, да? Або через тебе ти там не зробив якийсь обов'язок, тепер буде весь клас покараний. І викликати цим самим негативне ставлення до тої дитини. Може зробити якесь зауваження, от ти сьогодні неакуратний, поправ там блузочку чи сорочку. Психолог розповідає, як можна визначити, чи страждає ваша дитина від насмішок та знущань в школі. Дуже часто в самому класі, на уроці, на перерві це не видно. Але після занять чи на великій перерві, десь на майданчику спортивному, десь в дворі, та, чи в саду школи, можуть дитину, яку цькують, зупинити і задирати її, чи псувати її портфель, чи обливати її водою, чи крейдою. Це такі фізичні ознаки, за якими батьки можуть здогадатися, що їхня дитина потрапила, скажімо, під цей булінг. Якщо в неї зіпсовані речі, якщо в неї порізаний нехай цей ранець. Та популярним зараз є цькування і моральне. Тиск може здійснюватися через соціальні мережі методом шантажу. Що таке, власне, булінг? Це цькування, це
ігнорування дитини, ізоляція дитини, це розпускання чуток якихось не дуже красивих. Та і фактично це шантаж. Якщо ти комусь скажеш, то ми от про тебе таке розповімо. А зараз із доступністю, ну скажімо, до інтернету, це дуже швидко поширюється, дитина може боятися. Як наслідок від таких знущань страждає і здоров'я дитини. Психологічний стан дитини також змінюється. І учень може стати якийсь активний, де може стати замкненим, може хворіти часто, може часто з'являтися. У дитина, наприклад, пішла в школу, ніби все гаразд, почала часто хворіти. Простудними захворюваннями, ангінами. Вона не може сказати, тут такі психосоматичні зміни. Коли ти не можеш говорити, висловитись те, що ти хочеш, починає боліти горло. Інтернет зараз просто вирує відеозаписами, на яких зафіксовано бійки в школах. Часто бійки призводять до того, що діти потрапляють у лікарні. Варто бодай пригадати чернігівську банду школярок, які влаштували недитяче побиття дівчинки у 2017 році. На відео бачимо і дітей, які просто стоять осторонь. Самі вони не вважають, що є учасниками конфлікту і понесуть за це відповідальність. Проте це не так. Їм здається, що вони нічого не роблять, та? Що вони не такі погані, як ті, що це роблять. Але насправді вони є співучасниками. Закарпатські школярі розповідають, з таким явищем не зіштовхуються. Проте думки щодо того, чи варто повідомляти вчителів або батьків про те, що з них знущаються, різняться. Вчителі не мають це робити, бо це твої, якби, тим. Проблеми, твої проблеми, які ти маєш переступити. Бо якщо за тебе завжди буде хтось, от я тебе захищу, все буде нормально, я тебе потримаю, ну тоді він не буде нічого вміти, тоді він не зможе себе захистити, коли йому буде років 30. Ну, повідомити варто. Думаю, можна і мирним шляхом вирішити це мирним шляхом. Так. Серед причин, через які людину можуть цькувати, психолог називає наступні. На жаль, дуже часто діти не розуміють, що дитина з обмеженими можливостями, та чи з сім'ї, де не можуть їй купити якісь атрибути такого благополуччя, яке зараз в нас. Так? От. Дитина іншого кольору шкіри. Дитина зараз не скрит якоїсь, можливо, іншої орієнтації. У свою чергу, самі школярі теж мають версії щодо чинників, які впливають на виникнення цього явища. Може бути, що дуже багато залежить від інтернету, і хто впливає на їхній розум. Ще якраз перехідний вік. Проте важливо знати не лише, хто може стати жертвою у такій ситуації, а й хто є провокатором у булінгу. Тут є різне. Можуть бути діти і з неблагополучних сімей, може з таких, що соціально нібито благополучні сім'ї. Можуть бути діти дуже часто тут такі, які з яких знущаються вдома. Яких карають вдома, яких принижують вдома, старші, їх же батьки чи їх же брати і сестри, і вони нічого не можуть зробити. Така ситуація, хто попадає в жертву, не впевнена в собі дитина, да? Недостатньо захищена дитина в моральному плані, в фізичному плані, в соціальному плані. Але хто виявляється саме тим, хто цькує, це теж можуть випадково діти попасти. Може дитина і не зрозуміти, що вона робить. Вона себе тим самим стверджує, і іноді та грань між жорстокістю і між простою іронією і зауваженням, вона буває дуже тонка. Ви сказали, що це може бути дитина із неблагополучної сім'ї або яку вдома ображають. А чи підпадають під таку категорію діти навпаки, розпещені вдома, яким навпаки все дозволяють, і вони не бачать обмежень, вони не думають, що їх за це покарають? Так само. Тобто, в принципі, це якби крайні такі точки, є якби норма, і є десь вниз і десь вверх, так? І ці діти, які дуже розбаловані, яким все дозволено, спостерігали такі випадки. Так само вони це можуть робити по відношенню до дітей, яких вони вважають нижчими за себе, щоб тим самим ще більше підтвердити. Тож, як рекомендують фахівці, батьки мають більше знати про те, що роблять їх діти в школі та поза нею. Можливо, співпрацювати з адміністрацією школи та насамперед класним керівником дитини, аби знати, в яких стосунках вона перебуває з однолітками. І ні в якому разі не стояти осторонь, якщо ви знаєте про явище булінгу, простіше кажучи, цькування однолітків у повсякденному житті. Цього року Тячеву 689 років святкують цими вихідними у програмі ярмарки, паради, цікаві зустрічі, шоу, майстер-класи, спортивні змагання та концерт. Як святкували, діляться і мої колеги.
Дятьєву 689 років. Парадом вишиванок стартували урочистості з нагоди дня народження міста. Я дуже люблю своє місто за те, тому що воно дуже гарне і чудове. Тут є багато красивих місць, де можна сходити. Сьогодні в нас відкрили місті біля міського стадіону «Сквер», де можна чудово з сім'єю провести свій час. За його всю красу, за його непідкупність, щирість. Воно наше рідне. Просто я патріот свого міста, його люблю. Я тут родилася, я тут навчалася, ходила в садочок. Це є моя душа, це є моє серце. Я його обожнюю, я йому не зражу, я його не покину. Це є мій Дятьків. Вітальні слова лунали від почесних гостей міста, представників обласної, районної та міської влади. Сучасне, зі своєю багатою, багаторічною культурою, національною традицією. І хочу побажати, щоб ті плани, які ще є у громади, вони втілювались в життя. У 2015 році Тячів став центром об'єднаної територіальної громади, одним із перших приєднавшись до децентралізаційної реформи. Міська влада активно впроваджує інноваційні методи муніципального управління та місцевого розвитку. Зі святом вас, громада! Місто, яке сьогодні є тим містом, яке показує нам, як треба розвиватися і як потрібно працювати. Дійсно, хочеться подякувати всім, хто працює, живе в цьому місці, хто розвиває його. Для тячівців місто Тячів залишається тим місцем, яке не хочеться покидати, яке для гостей воно буде тим місцем, куди завжди буде бажання повернутися. Завітали на свято представники делегацій міст-побратимів, країн-сусідок та різних релігійних конфесій. Вчора вітаю вас Днем міста. Ми хотіли би допомогти розвиватися вашому місту. І надалі будемо співпрацювати на спортивній ниві та інших галузях. Це свято створюють люди, які люблять своє місто, які створюють в ньому затишок і комфорт. Саме поняття «любити» є душевним. А це означає, що хто хоче і любить своє місто, той мусить прикласти до нього частинку своєї душі, віддати частинку себе. Ми з вдячністю згадуємо всіх тих, хто трудився над його історією, хто збагачував його традиціями та розбудовував. Дай Бог вам здоров'я, усіх вітаю, нехай Господь укріпить усіх, благословить вас усіх, трудіться всі во славу Божу, во спасіння своїх душ. Благословення Господнє на вас! Як у будь-який день народження, не обійшлося і без подарунків. Нагороди, грамоти, подяки, сувеніри за досягнення у соціально-економічному житті міста від представників влади, а від народного депутата Василя Петьовки – цінні подарунки та матеріальна допомога. Приділили увагу наймолодшому тятівчанину, довгожительці, наймолодшій та найстаршій парі, обрали почесного громадянина міста. Але особливо урочисто вітали учасників бойових дій у зоні АТО, а їх понад 40 у Тячеві. Учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції на території Луганської та Донецької області, зараз вона називається «Операція об'єднаних сил», хотів би привітати всіх. Вам щирий уклін, щире наше дякую від усього міста. У свій час зробили мужній поступок, пішовши захищати рубежі нашої країни. І я з великим задоволенням сьогодні, вітаючи всіх містян, і в першу чергу вітаю вас, бо ви цього заслужили саме більше. Прийміть щирі вітання від імені Василя Васильовича Петьовки, народного депутата України. От. Низький вам уклін, подяка за те, що ви дійсно, не дивлячись на ті проблеми, на ті всі десь сімейні якісь нюанси, ви на той момент забули за це все, за ці всі проблеми і пішли захищати нашу країну. І за це вам велика вдяка і шана. Усім бійцям вручили подяки, подарунки, а від народного депутата Василя Петьовки – відзнаки. Особливий подарунок атовцям – від письменниці Юлії Драгун. Рік писала книгу, яку я присвятила вам.
усім таким прирівняних, як ви. Тому що це дуже-дуже болить усіх нас. Бо ми вас усі любимо, шануємо. Ви наша гордість. Слава усім добровольцям, що разом стояли. Єдність матері України в боях стояли. Будемо пильними на варті миру в Україні. Не дамо топтати землю ворогові нині. Слава Україні! Слава героям! Урочистості, традиційний ярмарок, атракції, концерти. Насичена програма святкування днів міста розрахована на 2 дні. Сьогодні ми відкрили невеличкий сквер на в'їзді в місто Тячів. І ви бачите, відкриття вже ставши традиційним Сюріті Бала. Отакі культурні і мистецькі заходи. Одним словом, справжнє свято очікує на жителів та гостей Тячева. Вітаю всіх тячівців зі святом. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб все було добре, щоб було мир і злагода. Ну і офіційно цими днями 1125 років минуло з першої згадки про обласний центр Закарпаття, Ужгород, поетичні вечори, мистецькі виставки, спартакіади, ярмарок, демонстрація родзинок. Концертна програма на театральній та інші цікаві локації чи не на кожній вулиці міста, тож ужгородці зі святом вас. Цими днями наше місто святкує 1125-ту річницю з моменту першої згадки про столицю Закарпаття, про столицю Срібної землі. Я щиро вітаю всіх ужгородців, всіх гостей нашого міста з цим прекрасним святом. З днем народження, Ужгород! З днем народження, Ужгород! З днем народження, Ужгород! З днем народження, Ужгороде! Ужгород, з днем народження! Тож гарного нового тижня, все буде добре. Ну а як розвиватимуться події далі, слідкуйте у випусках новин на М-студіо, також на сайті mstudio.net.ua, в мережі Facebook та YouTube. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь, побачимось.